У 10-те в Ужгороді організували акцію «Писанка в стилі Енді Ворхола». Локація – традиційна біля міні-скульптурки одного із засновників поп-арту. Ця культова постать в історії сучасного мистецтва об'єднує поціновувачів незвичних задумів. А єднання нині нам дуже потрібне. Енді Ворхол – це американський художник, стиліст, який відрізнився своєю творчістю і став таким ідолом поп-арту взагалі, по-перше, спочатку в Америці, а далі на всей світ. Зараз ми вирішили зробити ці писанки, тому що в час війни, в час воєнного стану нам дуже важливо об'єднуватися, спрямовувати свої сили для об'єднання. Писанки, створені в стилі Енді Ворхола, щороку продають на благодійних аукціонах, чим теж допомагають нашим військовим. Головна концепція – це показати писанки в кольорах Енді Ворхола. Тобто вони мають бути простими за мотивом, яскравими за своїми кольорами. І, відповідно, дуже багато писанок з цієї колекції вже є в музеї архітектури і побуту Закарпаття. Щороку їх туди відносять, і навіть в деякі роки ці писанки були таким собі благодійним внеском, який продавали і збирали кошти для ЗСУ. Створити писанки в стилі Енді Ворхола і долучитися до щорічної акції – це і свої 15 хвилин слави за ідіомою митця. До акції вже кілька років поспіль долучається школярка Анастасія. Я хотіла показати, яка чудова наша країна, як багато у нас всього яскраво. І саме цей малюнок, він іде як у стилі Енді Ворхола. І це дуже красиво і просто виглядає. Ці писанки я малювала досить просто. Накреслила олівцем і розфарбувала. Цього року до акції долучилися студенти УЖНУ, Ужгородського осередку Української академії лідерства і учні Закарпатського обласного центру дитячої та юнацької творчості «Падіюн». Енді Ворхол транслював, що не варто боятися показувати світові свої ідеї. Адже часто навіть маленькі рішення творять великі зміни.